Одних лякає, інших надихає. Роль домогосподарки зазнала чимало перетворень у суспільстві. Від жінки у пом'ятому халаті, домашніх капцях і бігудях до щасливиці, що займається тільки улюбленою справою. Все залежить від індивідуального сприйняття. Вона вбирає в домі і чистить посуду і старається, щоб не було ніякого мусора в домі. Це женщина високого росту, в фартухе, з перчатками, з тряпками, которые она так може витирати пыль. Это проще. Не надо вставать рано утром на работу. Не надо трудиться на роботі. Просто дома сидиш. Це дуже складна професія бути домохозяйкою. Це, прежде всего, все хозяйство держится на чоловіка. Это геройський поступок бути женщиной. Это я так считаю. Існують такі підрахунки. На домашню роботу жінка протягом дня витрачає більше енергії, ніж футболіст за 2 футбольні матчі або велосипедист за 80-кілометрову дистанцію. А за часто роботи про власних дітей вона викладається так само, як регбіст, який відіграв половину матчу. Наталія погоджується з такою думкою. Каже, перевірено на собі. Народивши 3-ю дитину, жінка вирішила повністю присвятити свій час сімейному затишку. І про це не жалкує. Для мене домохозяйка – це быть в нужную минуту всегда рядом. Это самое главное, особенно для моих детей. Когда родился сын, я поняла, что совмещать работу и совмещать домашнее хозяйство для меня будет эмоционально, скорее всего, что будет тяжело. Нужно посвятить себя чему-то одному. Тут уже или работа, или семья. Головне – відчути поклик серця, каже жінка. І тоді усі справи будуть у насолоду. Наталія з гордістю називає себе домогосподаркою і ділиться. Перемоги та успіхи дітей – найбільше щастя у житті. Я считаю себя вполне успешной женщиной, которая реализовалась в своих детях. Если бы не мама была дома, я бы, наверное, не была отличницей, у меня бы была 9 по английскому, а не 10. Я всегда в любой момент могу прийти, мне есть с кем посоветоваться, есть к кому обратиться, всегда дома тепло и уютно. У сім'ї зараз з'явилось більше можливостей для спільного відпочинку та навіть зародились нові родинні традиції, розповідають овчаренки. Статус домогосподарки змінює життя, ділиться Ганна. Нині вона в декретній відпустці. Я стала домохозяйкой, я именно только в декрете, до этого я работала по професії, після інституту. І, несмотря на те, що, казалось бы, і в робоче время є свободне время, коли можна реалізувати свої плани, но так вийшло, що именно в декреті більше було времени для роздумій, наверное, що ли. Творчий потяг мріяла реалізувати давно, ділиться Ганна. Проте лише з народженням дитини змогла взятися за улюблену справу. Найперше фотомоделлю став син, а потім захопилася глибше. Займаюся фотографією, фотографую, опять же, діток і стараюсь людям запечатлеть їх праздники, їх моменти. Вони ко мені обращаються і в цьому направлінні розвиваюся. Ганна розповідає, з нетерпінням чекала нової для себе ролі мами і домогосподарки. Упевнена, цей статус лише додає наснаги розвиватись. Самореализация – это потребность личности именно в поиске актуальных талантов, задатков, которыми люди наделены от природы. Домохозяйка, безусловно, тоже может реализоваться. Она может заниматься тем, к чему располагает ее талант. Это вышивание, вязание, это мыловарение. Психолог упевнена, що найголовніше – отримувати задоволення від того, чим займаєшся. Тоді вона буде ділитися цими позитивними емоціями, дарити їх миру, дітям, мужу, друзям. А ось ці троє чоловіків сміливо руйнують стереотипи. У нас мама працює по повній зайнятості. Тобто у нас мама працює на комбінаті, вона уходить рано утром і приходить поздно вечором. То есть у нас мама уходит, они еще раскачиваются. Потом все как бы уже, весь процесс уже на мне. Для хлопчиків тато – найкращий друг і порадник, що завжди підтримує і знайде необхідні слова. Я знаю, что он сам может подъехать, может мне помочь, разрулить определенные ситуации. Плюс приходишь домой и все-таки не начинаешь варить себе пельмени, а тебя все равно ждет какой-то обед, еда. То есть есть, чувствуется вот эта забота с его стороны по дому. Міжнародний день домогосподарки і домохазяїна, хоч і не позначений червоним кольором у календарі, це свято можна сміливо назвати одним із найдушевніших у році. Карина Душкевич, Борис Торохтій, Іван Баранов. Постфактум.